Далі з Оріхівського напрямку Запорізької області з нами на зв'язку Рустам Мустафаєв, головний сержант роти ударних БПЛА 47-ї окремої механізованої бригади. Доброго ранку вам. Вітаємо вас. Доброго ранку. Ви зараз перебуваєте на одному з найскладніших напрямків фронту. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ситуація за останню ніч? Тому що, знаємо, вона дуже динамічна і все постійно там змінюється. Що б ви відзначили за сьогоднішню ніч? Ситуація тут дійсно дуже складна, але контрольована. Я можу сказати, що противник безуспішно намагається вибити нашу піхоту з позицій, які були раніше нами захоплені, відбиті, точніше. Задіюючи максимально всі свої засоби, тобто він не жаліє абсолютно нічого. Тут він по першій лінії працює навіть кабами. Таке враження складається, що з останніх сил вони працюють, вони вже не знають, що застосовувати. Тут, напевно, окрім ядерної зброї, було застосовано вже все. Вони просто не знають вже, як боротись з нашим контрнаступом. Ви є сержантом роти безпілотників. Хочеться почути вашу думку про те, які, і почути вашу позицію реально з передової, про те, які дрони ми використовуємо сьогодні, чи стало більше дійсно українських дронів, і як вони себе поводять в порівнянні з тим, наприклад, що використовують проти нас росіяни, якщо порівняти наші безпілотники і ворожі. За останній рік дуже багато в Україні з'явилось фахівців, точніше, фахівці були, але вони почали масово виробляти наше українське виробництво, саморобні літальні апарати, як і ударної класифікації, тобто ударні дрони квадрокоптерного типу, ударні дрони літакового типу, так і розвідувальні дрони. Але це все більшість експериментальні моделі, ми часто отримуємо їх в свою роту для того, щоб протестити в реальних бойових умовах. Можу сказати, що доволі успішно це все йде, але погано те, що це робиться на якійсь власній ініціативі приватними компаніями, це не робиться на державному рівні. Але все ж таки більшість засобів, які ми використовуємо, це заводські засоби цивільного виробництва інших країн. Пане Рустама, і росіяни не стоять на місці. З'явилася інформація, що вони використовують на фронті нові зразки РЕБів, експериментальні, які можуть глушити Старлінки. Чи зіштовхувалися ви з такими, і що можете сказати про них? Я вам скажу, що не тільки на цьому напрямку, а на інших, де наші хлопці працюють, ми з такою проблемою наразі не стикались. По засобам РЕБ у них дійсно дуже потужно все. Але Стерлінки ще ні разу не глушились. Всі наші групи на постійному зв'язку з командуванням і середньої ланки, і вищим командуванням саме завдяки Стерлінкам. Тобто рації йдуть на запасний план. На випадок, коли там осколками побило антенну Стерлінка чи ще щось. То Стерлінки є основним засобом зв'язку, і наразі таких проблем ми не відчували на собі. На нашому напрямку так точно. Пане Рустаме, наскільки ви бачите слабкість російського духу на вашому напрямку? Наскільки росіяни поступаються позиціями, коли відчувають наш натиск? Чи все ж таки ми трохи перебільшуємо їх слабкість, і вони все ж таки б'ються за свої позиції достатньо сильно? Я б не сказав, що вони б'ються за свої позиції достатньо сильно. Там у них є декілька категорій військовослужбовців, одну з них ми називаємо м'ясом, тому що це ті, кого кидають без підсилення техніки, майже без прикриття артилерії, а в тилу за ними стоять ахматовці, кадировці, які використовуються як загряд отряд, в них просто не пускають назад, тому у них вибір або загинути, або здатись в полон, і дуже часто вони здаються в полон. Я б не сказав, що вони там з якимось високим бойовим духом. Спілкувавшись з полоненими, було видно, що вони не те, що не хочуть воювати, вони просто обезсилені і морально, і фізично.
там умови в них дуже жорсткі на позиціях. Якщо у нас на позиціях постійно працює логістика, доставка їжі, продуктів, там заряд акумуляторів і так далі, то у них це все відсутнє. Стикались з тим, що у них на тиждень привозили 5-літрову пляшку води на цілий взвод. Ось чисто, так цінують от, щоб... своїх. І це грає да, на да, руку, так? У них це на дуже низькому рівні. Тому який там, про який бойовий дух можна говорити? Коли солдат може, навіть не може попити, то який це солдат? Дякуємо вам, що знайшли час долучитися до ефіру, розповісти ситуацію на запорізькому напрямку. Рустам Мустафаєв, головний сержант роти ударної ВПЛА 47-ї окремої механізації. Бережіть себе і побратимів. Дякуємо вам за включення. Дякуємо.